Повернемо країну народу, сказали мешканці Маріуполя, які 11 вересня зібралися на площі Леніна, щоб підтримати план практичних дій Комуністичної партії України. Товарищи, дорогие, сегодня мы должны понимать, что 20 лет должны быть уроком для нас. Ну, я верю, что он что-то изменит. Если он придет, если ему дадут пробиться к власти, что будет больше коммунистов в парламенте, то он что-то сделает. Что-то сделает. Я надеюсь на него. А это, что он говорит, все 110%, все правильно он говорит. Но чтобы реализовать это время надо. Народна влада, уряд народу та народний бюджет. Саме ці три складових, на думку комуністів, і є запорукою процвітання України. Та за все це потрібно боротися. І, по-перше, владнати проблему молодіжного безробіття, яку сьогодні загострили підняттям віку виходу на пенсію. Для жінки увеличили роки виходу на пенсію на 5 років. Вона залишається на робочому місці, тому що їй теж треба заробити щось для сім'ї. Мужики на 2 роки. Робочих місць не створюється. Робоча молодь сьогодні і молоді люди, які отримують образування, куди підуть роботати? Ми дійшли вже до кінечної точки. Якщо ще далі так буде, нашої молоді не буде. Робочих місць, як такових, для молодих спеціалістів, як це було раніше, коли-то, не предусмотрено. Соответственно, народу нет, молодежи, имею в виду, нет мотивации учиться на рабочие специальности, те, которые, в общем-то, в нашем городе, в нашем регионе являются основополагающими. А щоб у молоді з'явився стимул навчатися та працювати, Компартія пропонує всенародне обговорення політики життєдіяльності країни, як внутрішньої, так і зовнішньої, шляхом проведення референдумів. На думку комуністів, це зніме всі протиріччя, які зараз існують. І 28 жовтня 2012 року – день, коли вирішиться подальша доля України. 28 октября 1944 року наші прекрасні побідителі освободили Україну від німця. Пришло время наше. Надо 28 октября освободить власть и народ Украины от олигархов. Надо, чтобы народная власть решала для народа все то, что сегодня надо нам в нашей жизни.